Тарас у складі підрозділу ДШВ тримає оборону біля окупованого Слов'яно-Сербська. На фронт пішов у свої 19 добровольцем і ледь не потрапив у полон. Ті, хто кажуть страшно, не страшно, страшно завжди. Коли заблудилися, вийшли, сяперів за спиною. Чисто случайно так. Тарас тоді служив танкістом. Згадує, як в одному з боїв скінчилися боєприпаси і не було зв'язку з побратимами. Та все ж екіпаж зміг зорієнтуватися і вийти з ворожого лігва. Вже тоді юнак зрозумів, крім патріотизму, потрібні знання. Тож згодом вступив до Одеської військової академії і після закінчення знову повернувся на фронт. Захотів стати офіцером, мечта збилась, зараз служу, захищаю державу, батьківщину нашу. Свист куль та боєприпасів армійцям тут тільки чутно. Буває під ранок і під вечір чути одиночні вистріли. Буквально одиночні вистріли з озброєння автомата Калашникова 5,45. Буває ще 7,62. Деколи чути вистріли з СПГ. На провокації окупанти щедрі, кажуть військові. То військову техніку ганяють переднім краєм, то ходять на повен зріст. Нічого не бояться, входять в відкриту. По полях переходять машинами. Це спостерігали неодноразово. Просто виходять на бунгали в себе покурити, подивитися в бінокль в наглу. І все, вони нічого тут не бояться. Армійці кажуть, так ворог зумисне провокує їх на відкриття вогню. Незадоволені мовчанкою окупанти днями буквально хотіли викурити українських захисників із позицій. Проте прорахувалися, коли підпалили траву. Вогонь перекинувся на їхні позиції, і тоді вони трохи зашевелилися, наблюдали їхню пожарну машину, як приїжджала тушити пожар. Якщо б це були регулярні війська Російської Федерації, я думаю, вони б цього не допустили. А найманці, їх життя як продовжується, їм гроші платять, вони воюють. Перестануть платити в цю сторону. Бійці, які тримають оборону Старого Айдару, вмотивовані. На фронт усі прийшли свідомо, щоб захищати своє, каже Дмитро. Йому лише 23, з них уже 5-й рік в армії. Чому я маю ховатися, десь за спинами мами, вдома відсиджуватись, якщо я здоровий хлопець, і чому не служити, не захищати свою країну? І коли ти саме перед рідними даєш слова присяги, життя починається по-другому. Починаєш цінувати життя, сім'ю. Бачиш, коли діти граються, і це воно стоїть ради чого стояти, щоб діти не знали, що це таке обстріли, ховатися в бліндажах, щоб в них було мирне дитинство. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5 канал.